Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В середу в мене не вийшло сходити в ОТБ, в четвер теж не вийшло. Знаєте, тиждень був такий навантажений. І сьогодні у нас п'ятниця, і я сходила в ОТБ. Не знаю, коли це вийде відео, але я сходила сьогодні в ОТБ. І у нас, що ми взяли? Ось таку водичку. Періодично ми її беремо. 1,5 літра. Тут Моршинська мінеральна. І вона коштувала 20 гривень, 20 копійок. Але в мене ще була додаткова акція на неї. Тому що я маю карту АТБ і йде додаткова знижка. Взяла ще яйце куряче, ось таке, так, харчові столові першої категорії, С1, напевно, так, 39 гривень, 30 копійок. Йогурт взяла, так, йогурт ціни виріс, ось такий взяла карпатський йогурт, мені він дуже подобається, найчастіше заливаю їм гранолу, 38 гривень, 90 копійок. Прокладки жіночі ось такі, бо на мої улюблені не були, не було знижки, взяла такі, вони теж добрі, але зелені я більш полюбляю, 34 гривні, 90 копійок. Взяли ось таку іграшку нашому Ральфу, не знаю, зайде йому, не зайде. Іграшка для тварин Фріпсі. І як вона довго протримається, не скажу вам. 59 гривень, 90 копійок. Взяла вермішель швидкого приготування. Щось мені так захотілося. Періодично я їм вживаю таку. Нічого страшного в цьому не бачу. Хоча може і погано. 7 гривень, 90 копійок. Вона зараз по акції. Так, сир м'який Кома інсалата. Дуже полюбляємо його. У мене ще дочка його любить намастити на хлібець. Він так дуже смачно з рибкою йде, тому вирішила взяти. Він якраз по акції йде. 50 гривень, 20 копійок. Ще взяли масло ось таке селянське. Це своя лінія. В принципі, воно дуже смачне. Я його брала вже колись. 53 гривні, 90 копійок. Цукор, як завжди, 28-40 копійок. Напевно, цукор завжди є в моїй закупці. Сметанку взяла ось таку свою лінію. Мені не багато потрібно було, то вирішила взяти 200 грам, 20% жирності вона має, 24 гривні 50 копійок. Молоко яготинське, 2,6% жирності, молоко коштує 34 гривні 40 копійок. На макаронні вироби делюкс була акція, тому я взяла ось такі. І ось такі. Вона коштує ось така, 52 гривні 80 копійок. Дуже така смачненька вона. А ось такі макаронні вироби коштують 43 гривні 90 копійок. У мене ще була додаткова акція на ці макарони. Так, що ще взяла? Каву ось таку взяла, я на роботу взяла, і вона, в принципі, нормальна, мені подобається, 61 гривня, 90 копійок. Знаєте, щоб зробити так скоріше каву, іноді беремо розчини. І взяла майонез ось такий, 300 грамів, на мій майонез знижки не було, вирішила спробувати ось це, може мені сподобається. 300 грамів, 38 гривень, 20 копійок. І ось така у мене закупка була сьогодні в АТБ. Віддай мені. Дівчатка, тут у мене, скажімо так, велике прання, але буду прання включати на ніч, тому що електрика в нас піднялася, тому використовую ось такі капсули для прання. І зазвичай у мене, знаєте, бували капсули западали ось сюди, а це в тіктокі я подивилася відео, куди їх можна класти, щоб вони не западали сюди і гарно розчинялися. Ось у нас в машинці є така штучка. Напевно, в кожній машинці є, у мене їх, наприклад, 3. І от сюди ми ставимо капсулу, і вона там тримається. Зараз приближу вам. Отак, дивіться. Вона гарненько там тримається, і вода поступає, і вона там собі потрохи розчиняється. Побачила таке в тіктоці, вирішила поділитися з вами, бо це дійсно дуже-дуже зручно. Буду загружати своє прання. Дівчатка, всім добрий ранок. У мене ранок суботнього дня. Іду на
грот, як кажуть, випити чашечку чаю. І зараз оце так мені подобається чай чорний, розсипний, не в пакетику. І два бутерброди. Це ще хлібчик я привозила з Чернігова. У мене дівчинка пече, може хто дивиться мій інстаграм, знайома пече. І такий бездрожжевий це хлібчик, такий дуже-дуже смачний, вершкове масло і трошки солі. Так, мені подобається зараз такий сніданок, але хлібчик мій закінчується, тому сніданки такі може теж закінчитися. А може я тут знайду теж дівчинку, яка пече хлібчик, а може це треба займатися, але наразі світло виключають, тому це таке діло, знаєте, цікавеньке, скажімо так. Зараз снідати, бо дуже такі подобаються сніданки. Трішки вийшла на город, бо підстригала троянду. У нас така велика троянда жовта є, але вона вже відцвіла, і треба було її підстригти. Ось таку картопля в нас вже виросла. Це салатик. Так, треба його зрізати. Бурячок трішки вже підростає, морква там. Все потроху є. Картопля прекрасна. І помідорки теж уже є. Тато вставляв такі палички. І треба буде їх тільки підв'язати, бо тато поїхав наш на відпочинок, можна так сказати. Трішки відпочине. Білки стрибають, бачу. Але я вам, напевно, ось тут десь вона стрибає. А де вона? Ось там стрибає. Шевелиться дерево. Ось тут десь побігла, напевно. Вони ж такі ось там вже далі стрибали там десь. Не знаю, бачите, ось бігає. Їх так багатенько тут. Так, і ще прибирала у собаці, яка живе на вулиці. Він такий у нас цікавий, м'ясо виїдає, а кашу не їсть. Хоче тільки м'яса. Так, пішла додому, бо там у мене млинці вже в духовці, напевно, готові. Картопля цвіте.
замовлення. Замовляла ось таку собі біленьку футболочку. Вона трішки пом'ята, але нічого страшного. Так ось горловинка зроблена. І рукавчик так підроблений, мені так подобається, у мене така є, але іншого кольору, дуже мені ось так подобається. І мені здається, що мені ось така моделька футболки дуже йде. Ось, тому замовила, ціна така доволі бюджетна, залишу посилання, може там кому сподобається, бо є різні кольори і в принципі є різні розміри. Тому дуже задоволена такою покупкою. Мені під штанці в мене чорного кольору є і біленька футболка дуже-дуже підійде. Ще у мене сьогодні ось така купа білизни, у нас проблема з світлом, зараз ми про це поговоримо. Я не скажу, що це така велика проблема, але вона є. Але спочатку хочу одягнути чехол ось такий і будемо з вами просувати білизну. Все, я порозкладаю, що мені потрібно, що мені не потрібно. Максимально буду економити, щоб я щось лишнє не попрасувала. Але, знаєте, з новою праскою мені дуже подобається прасувати, тим паче, що в мене є новий чехол. В попередньому відео я робила розпаковку з магазину IKEA. Це не такий магазин, що можна зайти. Це магазин Instagram. І я задоволена цим магазином. Там все дуже, знаєте, швидко приходить. Майже все є в наявності. Тому одягаємо чехол, заряджаємося мотиваційним настроєм на прасування білизни. І так, поїхали. Знімаю старий чохол, достаю новий, відкриваю, одягаю його. Це дуже легко, просто. Єдине, що там є така резиночка, шнурочок, можна так сказати, чи як воно правильно зветься. Вона була дуже так стягнута, я її відкрила і перетягнула, як мені треба. І одягнула чохол за буквально за одну хвилину. Включила прасу і будемо прасувати разом. І хочу підняти таку тему на рахунок світла. Зараз світло виключають, деякі райони більше виключають, деякі райони не виключають і деякі райони виключають, ну скажімо так, середню, якщо можна так назвати. Для мене, в принципі, проблема, щоб виключили світло, це не є такою проблемою, особливо влітку, тому що в мене діти дорослі. В принципі, ми можемо купити там якусь ковбасу, хліб, перекусити і наїстися. Це добре. У нас, правда, електроплита і вода гріється від електрики, але поруч є батьки, у яких є газ, в принципі, можна прийти до них у гості. І літо все-таки не зима. Ось зимою я, наприклад, буду більше переживати, тому що треба, щоб в хаті було тепло. У нас котел електричний, хоча він газовий, але електрику він потребує, щоб він включився. Тому ось такі мої думки на рахунок світла. Але є інші сім'ї, які більш, скажімо так, страждають. От, наприклад, у кого малі діти, наприклад, які немовляти, можна так сказати, або діти, які ще не розуміють, чого то світло виключають. І, наприклад, у жінки чоловік на війні, то це, я скажу так, це дуже-дуже велика проблема, тому що військова жінка, вона переживає за свого чоловіка, за другу половинку, та ще тут виключають світло. Тому, ну, для мене ось така характеристика на рахунок світла. Але я ще вам так скажу, що є велика така надія, що і влітку це все вирішиться якось так, і взимку буде більш-менш нормально, ми будемо зі світлом, з теплом, і все в нас буде добре. Саме головне, щоб закінчилася найскоріше війна, всі хлопці, всі близькі повернулися додому, і ми зажили мирним життям.